Пора новорічних корпоративів в Умані стартувала. І відкрив її дівич вечір для чарівних клієнток уманського фітнес-клубу всесвітньої мережі FitCures. За традиціями великої родини, зазвичай сконцентровані і фізично завантажені, цього разу кращі жінки міста надягли гарні сукні, зробили зачіски і просто розважалися разом із дітьми, тренерами і власницею клубу. С наступающим Новым годом! Поздравляю всех, кто меня сегодня слышит и видит. Хочу вам сказать, что FitCures – это номер один в мире. Он является именно клубом для женщин. В этом клубе тренируются одни женщины без мужчин. Поэтому каждая женщина, которая хочет раскрыть себя и поработать над своим здоровьем, пожалуйста, можете приходить к нам. Власне, всі у залі – однодумці і партнери, упрагнені до створення успішної себе, здоров'я, гарної фігури, гармонії з внутрішнім і зовнішнім світом, що завжди вимагає від жінки зусиль, роботи над собою, систематичного самоконтролю. FitCures для мене – це друга сім'я. Я відвідую FitCures уже 3 роки. Життя свого взагалі не уявляю. Це настрій, це радість, це здоров'я, це спалений жир, це калорії, які я тут заробляю. Це взагалі щастя для мене. Що б ви сказати жінкам, які чули про FitCures, але мають часу не ходити, не ходити? Щоб їм, як... Я б хотіла їх запросити хоча б для того, щоб вони відчули цю атмосферу, були, відчули частиночку радощів і полюбили себе. І добре, що на допомогу тим жінкам, які дійсно зуміли полюбити себе щиро і працювати над досягненням власної мети, прийшла мережа FitCures. Ось уже 10 років, як в Україні працює унікальна міжнародна фітнес-франшиза, за якою система кругового тренування на тренажерах, чергування силових і кардіонавантажень вкупі зі школою управління вагою дають хороші, стійкі результати. Тобто слухаємо уважно, аплодуємо, це все зробили ви, а наше діло тільки було підсчитати. За рік тренувань в нашому клубі 21356 тренувань! Скільки ж кілограмів ми скинули за цей рік общих чисто за рік? Як ви думаєте, ну хто більше? Ми скинули 749 кілограм! Із них 523 кілограма чистого жиру! Так, так. І що саме цікаво? В сантиметрах знаєте, скільки ви подолали вже? 656 сантиметрів! Громче, дівчата, це все ви зробили! Спільні результати радують, а індивідуальні надихають на подальшу роботу. Мінус 10 за півроку. Браво! Стірка на мене! Умнічка! Браво! Боже, мінус 10. Коваленко Людмилі за мінус 16 кілограм. Для мене FitCures – це живе життя, це моє здоров'я, це моя радість, це моя велика дуже удача, що я сюди прийшла і побачила це нове життя. Не лінуйтеся, приходьте до нас, ви будете дуже задоволені і будете дуже щасливі, бо тут нові якісь мрії і нове все збувається, все збувається. Часом FitCures стає не клубною розвагою, а здоровим і активним способом життя. FitCures я ходжу для здоров'я, тому що я все життя займаюся спортом і бажаю підтримувати просто свій гарний фізичний стан. Обов'язково ходіть на FitCures в будь-який спортзал, ну краще FitCures, тому що тут дуже гарно ставляться для жінок, до жінок. Приєднатися до родини FitCures легко і ніколи не пізно. А Новий рік – гарна нагода почати творити нову себе – щасливу, красиву і успішну.
Для меня FitCurs – это здоровье, это будущее, потому что не могут умирать так рано люди, не могут умирать так рано женщины, уходить из жизни от таких болезней, которые уже в мире и забыли. Гипертония, сахарный диабет. Надо с этим бороться, сердечные приступы. Но для этого надо заниматься. Я вас очень прошу, приходите к нам. Вы приобретете силу и здоровье.